Чоловік вашої сестри був Станичний? Так, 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 так. А як він писався і називався? Козяр. А називався як? Григорій. Петрович, так. То тоді була облава, як він загинув, чи як? Був Новий рік, наш Новий рік відзвичай праздник. Приїхали мамі і всі посходилися, нас вже не було, мене не було. То всі приїхали до родини, нібито на праздник. І він йшов до хати, а тут десь хтось це підказав, я сама на нього надлеки, він тікав і всі її забігли. Він тікав кінь. І старшого брата, він був такий ще військовий. Тиво ще було за того. Що ти питаєш? За Австрію? За Василія. Та Василія забили. Старший брат його був вдома, забили його теж у селі. А ще був третій, було їх три браті, і третого теж забили. Всі трьох побили, а жінка ще повісила, бо запалили хату, стояли хату, і вона ще повісила. А мама, тато помер скорше вдома, а маму били за Сибирі, мама вмерла. Так що то є ногінь всі. Свій рід? Свій рід. Тих козирів.